Ж друзі, радий вітати абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру «Київ. ФМ. Ми так само транслюємось в ефірі телеканалу Київ. Вітаємо абсолютно усіх. Це програма Київголос, саме та програма, де ми разом із вами обговорюємо найважливіші питання і теми нашого міста і нашої країни. Говорити сьогодні будемо зокрема про забудови міста Києва, про архітектуру міста Києва, тому що у нас у нас у гостях депутатка Київради від фракції Голос Зоя Ярош окрім того, що вона депутатка Київради, вона ще членки постійної комісії. Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Доброго раночку, доброго ранку. Пані Вітаю Зоя, всіх вітаємо вас. Що вас обурює у київських забудовах найбільше? А, найбільше, ну, мабуть, те, що ми досі не бачимо, щоб Київ мав якийсь концепт взагалі забудови і якесь єдине бачення, куди ми взагалі йдемо. Тобто, у Києва насправді відсутня стратегія генплану немає? А, так, називаємо простіше це генпланом, але навіть генплан він має відповідати усі концепції і стратегії, тобто це невід'ємні поняття. Якщо говорити про генплан, то нещодавно здається рішенням якраз Віталія Кличка, пана Сергія Броновицького було звільнено. Чи відомо вам за яких підстав, що саме не влаштовувало в його роботі? Він очільник генплану був. Я не знаю всіх деталей, але факт залишається фактом. Київ досі не має генерального плану. Минулий генеральний план його чинність була до 2020 року. Відповідно до законодавства, якщо новий не ухвалено, то продовжує діяти минулий, але це факт. Ми не маємо генерального плану. ДПТ так звані вони можуть замінити, хоча б тимчасово генплан чи як довго вони можуть заміняти генплан. ДПТ взагалі не покликані заміняти генеральний план. Тобто генеральний план він встановлює власне, ареали забудови, історичні зони забудови, і якраз в ньому має бути концепція. Детальні плани території, вони якраз виокремлюють з генерального плану певну частинку території, і там вже подається архітектурне рішення, що конкретно, як конкретно має виглядати цей мікрорайон чи район, якого воно стосується. Аме стратегія, а які будуть до цього району під'їзні шляхи, яка інфраструктура, ось це все має вирішуватись в генеральному плані, і якраз ось та ситуація, коли ми змушені приймати фактично детальні плани територій без генерального плану, в деякій мірі і призводить якраз до цього хаосу, тому що ну, наприклад, наша фракція голос голосувала проти затвердження детального плану території мінського масиву, тому що основні проблеми там. Після того, як збудується ось цей весь масив, а там досить велика кількість будинків, які більше 25 поверхів, як люди з цього місця будуть взагалі доїжджати до своїх квартир і виїжджати ось на цього там не передбачено. розумію, 6... а, до речі, до речі, от щодо проблеми виїзду в'їзду, так само у себе на Фейсбуці опублікувала Ксенія Семенова колега з її слуги народу, і вони казали, що якраз. Здається, почули інші депутати рішення цієї проблеми чи не почули? Залишилися ті самі виїзди вузькі, як тоді описували депутати, чи так і затвердили. Так, і затвердили, звісно, тому що вже до і до комісії земельної, і до пленарного досідання архітектурне рішення детальний план території вже він був таким, як був в ньому. Не змін не, не вносилися зміни. Окрім під'їздів, там чи ж проблема парковок, тому що згідно цього детального плану передбачається будівництво парковок на місці існуючих гаражів, які знаходяться у приватній власності. Особисто ми задавали питання розробникам. а що буде, якщо власники цих гаражів просто продавати. відмовляться, да вони скажуть, ну тоді не зможемо побудувати паркомісця? До речі, до речі, мінський масив один з найбільш завантажених, попри те, що він не знаходиться у так би мовити, центрі міста, чи він не є якоюсь важливою розв'язкою місті? Ну, тобто, це це фактично край міста, і там завжди, завжди затори постійно, особливо що стосується площі Шевченка. До речі. А от чим себе мотивують депутати, які натискають кнопку За коли вони бачать? Реальну проблему тим більше це не нова проблема. Якщо подивитися на ті самі осокорки, які забудовуються, так це спальний район. І я хочу сказати, забудовується він. Ну будинки реально гарні, дуже великий попит, дуже класний район. Втім. Що стосується транспортної інфраструктури, з усіх будинків тільки один великий, здається, шести чи семиповерховий паркінг нині будується? Плюс там в місцевому торгівельному центрі без реклами не буду озвучувати його назву, так само є великий паркінг, яким користуються люди з Дніпровської набережної, Урлівська, Анни Ах... Ах... Ахматової Ахметової, Ахметової, як я не хотів сказати. Так, Анни Ахматової. Скажіть, будь ласка, чи депутати не Знають про цю проблему і вже спеціально голосують за, чи вони просто не вникають у суть проблеми, яка може стикнутися потім, після запуску ведення в експлуатацію цих будинків? Я не можу знаєте, відповідати за думку якихось депутатів, але е, зазначу, що подекуди ось ці детальні плани території, вони, як і архітектурні рішення, виглядають досить непогано. Але що ми бачимо на практиці? На практиці будується житло, а потім забудовник ну, фактично це все залишає і залишає будівництво доріг, шкіл і так далі, якраз на, на місто. А місто не в змозі з існуючого бюджету все це виконати і потім. Вже люди, які купили ці квартири, ну вони питають, а де ж це все, що нам обіцяв забудовник? Е, до речі, мій колега Григорій Маленко, голова нашої фракції, він вніс проект рішення Київської міської ради, воно ще не прийнято. Воно якраз тільки на стадіях розгляду стосовно встановлення черговості забудови. Тобто, якщо в нас на певному мікрорайоні передбачено будівництво школи, лікарні, доріг. І житла то спочатку має забудовник побудувати школу, дитячий садок, і лише після цього будувати вже квартири. Пані Зоя, ми хотіли повернутися до речі до історичної забудови, і поговорити про неї. Ми постійно говоримо про цей список, здається, 119, якщо я не помиляюся, там історичних так, так так. дев'ятнадцять, якщо, якщо ми про список прийнятий київською міською радою, точно, точно. Я саме про нього. Чи буде він розширюватися? Які пам'ятки? Ну, наприклад, ви б сказали, що вони мають бути у цьому списку. Стосовно цього списку, на жаль, це було фактично знаєте, крик душі Київської міської ради, коли ми його ухвалювали. Тому що за законодавством є нормальна процедура, коли до культурної спадщини будівлі відносяться саме міністерством культури, і у них на розгляді зараз перебуває близько півтори тисячі таких подань від київської влади. Проте, цей список не затверджений. І от уже Я лише ким не затверджений? Міністерством культури. Київ здійснює подання, а вже, відповідно, Міністерство культури має присвоїти статус пам'ятки культури. Після цього, згідно закону, наступає ряд. Наслідків, які е, власник, як саме власник має утримувати цю будівлю. Проте, внаслідок цього, щось що ну півтори тисячі подань, ви уявляєте, да, це якраз багато з тих будівель, е, стосовно яких виникали скандали. Фактично, ось цим рішенням ми просто намагались надати хоч якийсь статус. Хоча я мушу визнати, що е, навіть після прийняття е, рішення Київської міської ради про цих 119 будівель, вони не отримають того за. Е, Захисту, який би вони отримали, якби вони внеслись до відповідного списку Міністерством культури. Цим рішенням передбачено, що на протязі трьох-трьох місяців департамент культурної спадщини буде готувати ще доповнення до цього списку. Відповідно, такі доповнення можуть подаватись і громадянами, і іншими департаментами, і відповідно, депутатами. Я, до речі, рекомендую там активістам і містянам звертатись або напряму до департаменту культурної спадщини. Бути відповідні подання щодо внесення для цього необхідно від... написати відповідне звернення, добре прикласти фото будівлі, якийсь опис цієї будівлі або звертатись безпосередньо до депутатів. Пані Зо, що робити з тими будівлями історичними, які є у приватній власності. Які розвалюються, як це часто буває? Власник чекає, поки будівля перетвориться на брухт, металобрухт, чи цеглобрухт, чи якийсь інший, і там побудувати щось, що йому вигідно, як це зупинити. На мою думку, лише законодавчими змінами. Ну, тобто, по перше, будівля має бути внесена до відповідного реєстру. По-друге, власник має бути зобов'язаний укласти охоронний договір, тому що далеко не всі а, укладають і. Немає відповідного системи примусу. Друге, це збільшення штрафів за невиконання умов збереження історичної культурної спадщини. На сьогодні це цей штраф становить близько, щоб щоб не назвати точну суму, близько 200 гривень. Ну ви розумієте, Жах. що це ніяк не змушує і не є стимулом для власника. А прецедент з квітами України може якось повпливати на цю історію. Прецедент з квітами України знову ж таки може повпливати лише на думку громадськості, яка має тиснути на народних депутатів для того, щоб ці зміни були прийняті, тому що на жаль, Київ сам не може справитись з цією проблемою, якщо вона не буде законодавчо врегульована у Київраді та у Верховній Раді. Є якраз фракції, які ну представники фракції там і голосу і слуги народу ЄС і всі практично окрім удару. Чи йде комунікація? Наприклад, от е, більшість там є. Ну це не за вас, за ваших колег. Просто за більшість кажу, от фракція ЄС, які бачать всі ці, ці проблеми щодо там і квітів України, і архітектурних пам'яток. Чи йде комунікація? От щоб депутати Ківради сказали своїм колегам у Верховній Раді, є така проблема. Будь ласка, затвердіть цей там законодавчо план, щоб ми це вже у Києві на місцевому рівні вирішували. Чи є така комунікація взагалі з фракціями, ну центральними Верховної Ради? Я сподіваюся, що у інших фракцій є, тому що у нас така комунікація є. Ми, ну, наприклад, навіть ці законодавчі зміни, які е, в Верховній Раді розглядаються, я їх теж аналізую і даю поради колегам з фракції Верховній Раді. Сподіваюся, що це теж є. Але ну, звісно, основне питання до слуг народу, тому що в них монобільшість, без їх волі нічого не зміниться. Проте... До речі, якраз квіти України там кілька депутатів Верховної Ради від слуг народу активно захищали цю будівлю активно писали про це у Фейсбуці. Проте, на жаль, я не бачу о, якихось законодавчих ініціатив від них, щоб регулювати це питання. Тому це до речі, що... питання до Євгенії, коли би Ксенії Семенової. Вони якраз там були. Дуже слушне питання. Ми їм обов'язково це поставимо, коли у нас будуть вони у гостях. Давайте до ще однієї теми дуже скандальна тема: гостинний двір, його майбутнє. Бідне, бідна будівля, вже не знає до кого притягнутися, чи до Києва, чи до ну, поки вона до мінкульту про Чи до мінкульта, да але зокрема. Міністерство культури та інформаційної політики ігнорує офіційні звернення щодо планових заходів для збереження стину двору. Про це заявив заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Володимир Прокопів. За його словами, до Міністерства культури та інформаційної політики було направлено офіційне звернення із низкою питань. Зокрема, там питалося про охоронні заходи для збереження історичного об'єкту чи розроблена на кого проектна документація, яка стається з охоронним договором і так далі. І так далі. Втім. Ми маємо і відповідь Олександра Ткаченка, міністра інформаційної е, політики та е, культури. Він сказав, що на фасад гостинного двору в Києві вже натягнута захисна сітка, а також розпочнеться прибирання території, умовно кажучи, консервація. Ми вже практично можемо зробити до висок. речі. Місяць тому я перепрошую місяць тому. Олексій Гончаренко з фракції Європейська Солідарність публікував у своєму телеграм-каналі. Ми не можемо підтвердити наскільки це перевірено. Втім, він публікував інформацію, що грошей на будівництво гостинодвору на. Чебто немає, але по факту міністерство по факту культури є. вже я наскільки я розумію, тому що вже я бачив там гуляючі банери, велика реставрація. Це значить, в рамках президентської кампанії буде робитись реставрація, і вже говорити про те, що гостини двір віддадуть до комунальної власності Києва. Розмов вже бути не може. Ми я правильно розуміємо, розуміємо чи ні? Диви, два сларця. Насправді, Київську міську раду просто турбує те питання, що нічого не відбувається. З гостинним двором, тобто будівля занепадає і вже кілька років. Якщо будівля буде передана до комунальної власності, звісно, тоді Київська міська рада буде не опікуватись, буде знаходити кошти в бюджеті на реставрацію. Якщо ці кошти будуть виділені міністерством культури, і будівля буде приведена до ладу, от особисто я буду тільки за. А єдине, що мені б хотілося, щоб якось містяни розуміли ту концепцію, яким чином що, що ми отримаємо у фіналі після реставрації. Та щоб ми зрозуміли, це сталося буде... якимось торговим центром. О, так це здається і має бути торговий центр. Наскільки і, я зрозумів, а... там має бути кав'ярні чи арт-галереї артгалерія. Останнє я теж дізнавався про це питання. Там ішла мова про те, щоб або обговорення було зробити ТРЦ, зробити кав'ярні і так далі. Але згідно останньої інформації, джерело це одразу кажу. арт об'єкт. Да, це будуть арт-об'єкти з виставками, такий собі культурний хаб, здебільшого. Чи будуть там кав'ярні поки угу. що під питанням? Але з. Зокрема, Олександр Ткаченко неодноразово говорив, що там і досі йдуть обговорення. Втім будуть е, на, от, виставки майстрів народних художників е, художників промиспромислів, промисловості і так далі. Такий собі ВДНГ на мінімалку вас лякає, не лякає подібна перспектива. Якщо щось вас лякає в заявах міністра, то що саме ось дивіться. Мені цікаво, що ми з вами обговорюємо якісь власне е, чиїсь слова, але не відбувається нормального громада громадського обговорення, ми Ось. предполагаємо що йдемо. там буде, да? але хотілося б, щоб ми точно розуміли, що там від буде відбуватися, і що ми, так як я казала, отримаємо в фіналі. Тому що це важливий проект. І дуже хотілося б, щоб знаєте, це не було обговорення обговорення. А потім ми отримали е долю костела на великій Васильківській, який просто, просто там відбулася пожежа і згорів навіть дуже цінний орган. Тому що Міністерство культури теж обіцяло-обіцяло місто. Пам'ятає, як у нас костел уже кілька років завішений власне. Банерами там йде реконструкція, і що і згоріло, і ми втратили у панізові. До речі, відновити. до речі, ми чесно кажучи, не думали говорити про костел, Утім, ви зачепили цю тему. Що, що, що наразі відомо? Наскільки вже скільки грошей виділено? Там було були суперзаяви на якісь величезні суми. Приватний бізнес збирався це все фундувати. Що відомо з цього приводу? Чи є вже якісь гроші наявні? Наскільки я знаю, знову ж таки міністр культури пообіцяв передати нарешті костел до відповідної релігійної громади. І я вважаю, що в даному випадку держава в особі Міністерства культури показала себе не те, що неефективним власником цієї спадщини, ну вона просто певною мірою знищила цю історичну спадщину. І що, мабуть, релігійна громада буде більш ефективним власником. До речі, єдиною перешкодою, чому не передавався, Костел було якраз те, що е, там знаходився орган, і Міністерство культури все довгий час не могло знайти місце, де ж воно побудує будинок органної музики. Е, Київська міська рада робила все для того, щоб це місце знайшлось. Спочатку Міністерство культури хотіло е, збудувати цей будинок на території заказника, де будівництво неможливо. Київська міська рада пропонувала інші ділянки, проте вони не влаштовували. І, врешті, ми прийшли до того, що ну відпала. Необхідність будувати, тому що просто знищили орган. Ми вже в чергове бачимо ось такі знаєте батли перепетії між міністерством культури та київською міською державною. Треба так програму назвати. Батли перепетіда, батли перепетії. Хто проти кого? Але ну мені, чесно кажучи, я як і журналіст, як і громадянин, як і киянин не хочу займати там ту чи іншу там сторону позицію. позицію мені важливий результат. От, згідно результату, на вашу думку, якщо завершуючи тему щодо гостинного двору, ефективніше його передавати на баланс Міністерства культури чи комунальний баланс, щоб Київ ним опікувався? Чи взагалі в приватні руки плюси передати, і мінуси і... подводне камні? Озвучте, будь ласка. Як на мене, найкраще, щоб дійсно ось ця будівля з нею була доведена до ладу, київська міська влада точно сказала, що вона цим буде займатися. Ми точно бачили, що Міністерство культури кілька років цим питанням не опікувалося. І якщо, дивіться, якщо, наприклад, київській міській владі. Або будуть виділені кошти, або чому б не включити в ту ж програму великої реставрації. Ну на жаль, те, що ви сказали, батли між міністерством культури. Ну вони ж не тільки між міністерством культури і київською владою. Ми взагалі бачимо протистояння центральної влади і київської влади. І ну, ці політичні ігри вони точно не на користь киянам, точно не на користь місту. але вони на користь політикам. На жаль, але на... що на жаль, у політиків переважають їх власні якісь політичні дуже часто буває. над Знаете, питаннями це... майбутнього, Знаете, це так. от це от я спостерігаю так зверхньо на українську політику. Зверхню. Да, у нас у нас є мер. Боксер, у нас так. є президент медійник. Нам не вистачає Каталіаполь, який скаже: друзі, давайте, давайте жить, жить дружно. Жить <реш> дружно да. <реш> да і тоді буде результат. Дві хвилинки до завершення ефіру лишається. Скажіть, будь ласка, знову ж таки на завершення щодо архітектурних пам'яток, зокрема в рамках міста Києва, тому що їх дуже багато так само, як раніше, вже Діма говорив. Але. І можна говорити, що вони зараз збережені на 100%. тому що раніше вже були новини озвучені, що чергове чергова архітектурна пам'ятка на вулиці Шовковичній підлягає забудові. Чи всі зараз важелі впливу включені на те, аби захистити наші київські архітектурні пам'ятки? Не всі. На жаль, не всі дуже лаконічно коротко. Дякую вам за хвилини. навіть коротше вийшло. Дякуємо вам зо Ярош, від фракції голос. Ви точно нічого більше не хочете сказати. А ні, тому що я можу говорити знову з досить довго що не вистачає законодавчих важелів, не вистачає. А, власне допомоги навіть київської поліції, коли це відбувається, ось такі. Тому що дуже часто ж чому в нас буде на на зруйновано, там Поліція не було належної дозвільної документації, день. і вночі у вихідні було зруйновано. Тобто мають реагувати абсолютно всі служби у взаємодії і спільно, а не постфактум ми говоримо: ну, все він знищений. Давайте звернемось до суду. Давайте ми будемо вирішувати забудовником, якось його притягати до відповідальності. Це мають бути превентивні штрафу. дії, так звичайно, лише превентивно і лише спільно. Ну але ви нас навели на те, щоб все ж таки спитати у інших депутатів Київради, фракції, яких так само представлені, і у Верховній Раді. Де комунікація обіцяна, тому що я пам'ятаю ще перед виборами, коли у нас тут були кандидати на посаду депутатів Київради, вони сказали, ми маємо бути в Київраді, тому що саме тоді буде комунікація, і саме тоді буде легше вирішувати такі питання. Це як ідея. Дякуємо вам дуже Дякуємо. за те, що поспілкувалися з нами. Приходьте частіше, тому що ви, як представниця постійної комісії з питань архітектури, зараз дуже на часі. Ну і, до речі, постійно як, як завжди кажуть, у програмі вголос мають бути депутати від фракції голос. Це логічно, да. просто з нашої назви. Випливає. Так, програма Київголос не для депутатів Голос», фракції голос, але, але і для них так само. Дякуємо дуже. Дякую на вам. цій позитивній ноті кажемо дуже велике дякую Зої ярош це депутатка київради фракція голос членкиня членки комісії постійної з питань архітектури містобудування та земельних відносин повтор цього ефіру дивіться так само на ютуб каналі київ так само в ефірі телеканалу київ ми завжди тримаємо руку на пульсі усіх подій деякі питання які ви нам надсилаєте на наш студійний вайбер ми зачитуємо до речі нагадаю 098 009 98 98 номер нашого вайбору і ми це а білобров Борис Прощаємось з вами до завтра в рамках програми Кимонік Шоу о восьмі ранку. З вами зустрінемось і Будемо тримати настрій і вас в інформаційній політиці всього дня, як Києва, так і України. Дякуємо дуже і на все добре. Київ.